Мої вітання в ефірі «Панорама тиждень». Про події тижня, що минає, вам розкажуть Анна Герман та Ольга Рибак. Далі стисло про головні події випуску. Дорога до садочку через поліклініку або від чого залежить якість медичних оглядів дошкільнят. Про братів наших менших в обласному центрі почастішали випадки отруєння чотирилапих безхатьків. Подорожуй і пізнавай батьківщину. В обласному центрі вчергово відбувся проект «Твоя країна». Дорога до дитячого садочка лежить через поліклініку. Медичний огляд – обов'язкова умова при зарахуванні дитини у дошкільний заклад. В останні дні серпня у поліклініках ажіотаж. Знервовані батьки та втомлені діти годинами вистоюють у чергах. А на одного лікаря припадає по 50, а то й більше пацієнтів за зміну. Чи не страждає від цього якість медоглядів і які хвороби найчастіше виявляють у дошкільнят – дивіться далі. Це міська дитяча поліклініка уранці. В коридорах не проштовхнутися. Деякі батьки вже кілька годин намагаються потрапити на огляд до лікаря. Сюди приїжджаєш, 10 годин нема талонів. У мене вже два талони, дитина два стоїть в черзі, істерика. Ви бачите, що там робиться? Це кошмар якийсь. Більшість дітей, які відсиджують у чергах, це трирічні малюки. Вони сьогодні прокинулися раніше, ніж зазвичай, бо перед медичним оглядом треба встигнути взяти талони у реєстратурі та зайняти чергу. Те, що у поліклініці такий ажіотаж, головний лікар пояснює просто. Батьки відкладають усе на останній день. В нашому місті 53 тисячі дитячого населення. Не в селі поліклініка той наплив тримати. Якщо тут в черзі стоїть по 300-400 чоловік, а як це можна було зробити за місяць, чи навіть прийти тих спеціалістів, можна було прийти і в липні місяці, і в червні місяці. Це трирічний Ваня. Він в цьому році вперше йде в садочок. Аби уникнути довжелезних черг, разом з мамою ще на початку літа оглянулися в усіх спеціалістів. Дуже багато народу, дуже багато діток, всі мучаються, всі чимось недовольні. А медогляд проходив досить таки швидко, нам дуже сподобався окуліст. Стоматолог розказав мені більше, чим я сподівалася почути. Ретельно і не поспішаючи проходили медичний огляд і Олена з трирічною Улянкою. В поліклініку ходили тричі, бо за один день обстеження пройти нереально. Деякі лікарі були у відпустках, деякі лікарі приймали в різні години, які не співпадали з тими, що влаштовували чи нас, чи співпадали з іншими лікарями. Дитині немає чим зайнятися, по-перше, хоча це медична установа дитяча, немає ніяких місць для дозвілля діток. Ортопед, хірург, стоматолог та офтальмолог – це список лікарів, у яких повинні оглянутися усі дошкільнята. Деякі педіатри додатково призначають невропатолога, а дівчаткам ще й дитячого гінеколога. Окрім цього, низка аналізів. Найчастіше у діток трирічного віку медики виявляють проблеми із зором і плоскостопість. Мами в нас такі придвігнуті, вони дуже люблять діткам показувати різні мультики, телевізори і комп'ютерами займаються. Дуже вони. Тому очі, дуже багато хвороб очей, близорукість, дальнозоркість. Ну і якби побільше було б, скажімо, такого фізичного навантаження, щоб діти більше бігали, пригали. Без результатів медичного огляду дитину у садочок зарахувати не мають права. У дошкільних закладах наголошують, це не їхня забаганка. Якщо дитина хвора, до неї буде більше уваги та індивідуальний підхід. Дивлюсь обов'язково карточку, обов'язково звертаю увагу на профілактичні щеплення і на огляд спеціалістами. І вже на підставі цього буду формувати, скажімо так, диспансерний журнал, якщо будуть виявлені якісь відхилення. Для діток, якщо будуть якісь відхилення здорові, необхідні, ми будемо тоді просто для них підбирати індивідуальний метод виховання і відвідування в садочок. У садочках уже приймають медичні картки майбутніх вихованців. У дошкільні заклади області в цьому році підуть більше 46 тисяч дітей. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Подільські захисники тварин стривожені. В обласному центрі стали частими випадки отруєння безпритульних собак. Зокрема, у понеділок, 22 серпня, вранці у дворі, що на Старокостянтинівському шосе, потруїли чотирилапих безхатьків просто на очах у дітей. Двох собак вдалося врятувати, тепер вони шукають нову домівку. Усі подробиці далі у сюжеті. Двір на вулиці Старокостянтинівське шосе. Саме тут зранку знайшли собак, що бились у конвульсіях. Очевидці події кажуть, намагались врятувати бідолах. Сьогодні утром
Вторая собака с нами погулял в парке с утра, пришел домой, все, тут лежал, мы их кормим. Ничего не происходило. Вдруг пена со рта, конвульсии, бегает, пищит, кричит. То есть внутри, видать, все горит, я не знаю. Просто на глазах у всех людей, кто шел на работу, кто уходил, это все на глазах произошло. Якщо одного пса все ж вдалося рятувати, іншого до лікарні не довезли. Тутешні мешканці кажуть, за два дні два випадки отруєння собак. Хтось живе тут, це не спецкомунтранс, це вряд ли, тому що собаки стерилізовані. Вони знаходяться на балансі в спецкомунтрансі, їх, звісно, не на учеті. Ми за ними смотрим, ми їх кормимо, вони нікого не трогають. Діти з ними всі з удовольствием грали. Ні одна мама, ніхто їх тут з площадки не гнав ніколи в житті. Вони собі тут лежали тихонечко. На місце події прибула патрульна поліція. Та все, що вони могли зробити – викликати відповідну службу. Прибувши на місце події та поспілкувавшись із мешканцями даного будинку, встановили, що невідомі особи отруїли двох собак. Нами було прийнято рішення викликати відповідну організацію благодійну, яка дуже швидко приїхала, відреагувала. Люди налякані, адже через отруту можуть постраждати і домашні чотирилапі, і діти, яких, до слова, у дворі чимало. Та й моральна складова такого безчинства не менш важлива. Як і пані Марина, Ольга одну із собак забрала додому. Боїться, що до завтрашнього дня отрутять і врятованого пса. Десь тиждень назад хтось підкинув, вона каліка, перебита в неї нога задня. І так само прибилась до тих двох собак. Ну так, як за останні два дні нас потравили двох собак, і лишилось тільки дві собаки, причому вони маленькі, тільки 5 місяців. І ми вирішили, одна дівчинка взяла собі, і я собі вирішила забрати. Загалом шанси на порятунок отруєної собаки є. Проте вони доволі мізерні, розповідає ветеринар Василь Вов. Тож, якщо ви запідозрили, що тварина отруєна, їй необхідно надати першу допомогу. Звичайно, дзвонять знайомі ветеринарам, і вони консультують. Отак от. Ну, перший антидот – це вітамін В6 в больших дозах. В звичайній медичній аптеці без рецепту. За словами Василя Вовка, до ветлікарні доволі часто привозять тварин. І запевняє, допоки люди не змінять своє ставлення до таких випадків, отруєння тварин продовжиться. Хотілося б, щоб суспільство, люди в місті і так далі, зайняли більш чітку позицію на цю тему. Щоб це люди, які це роблять, це не обов'язково якісь маргінали. Ці люди ходять серед нас, їздять іноді на хороших автомобілях і так далі. Це пережитки такої середньої ментальності. Це кримінальне преступлення. І люди повинні до цього відноситися як до кримінального преступлення. Захисники тварин та волонтери тим часом дуже стурбовані, адже випадки отруєння собак не одиничні. Тому й намагаються власними силами, а також у співпраці з патрульною поліцією, знайти так званих догхантерів і притягнути їх до відповідальності. На даний момент ми працюємо з поліцією. От відомі вже багато імен догхантерів. Тобто на даний момент ведеться слідство. Стараємось проводити роботу з дітьми, з дорослими, тобто пояснювати. Варто зазначити, що за жорстоке поводження з тваринами Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Щодо сьогоднішнього інциденту, то у відділку поліції зареєстрували заяву. В правоохоронців є 24 години для того, щоб вирішити, чи є в цих матеріалах ознаки кримінального правопорушення. Якщо вони є, то відомості будуть занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поки що дана заява зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень від громадян, і вона буде розглядатись правоохоронцями в будь-якому випадку, якщо є там ознаки кримінального злочину, чи якщо немає. А поки що врятовані собаки шукають собі новий притулок. Серед умов – найголовніша – хороше ставлення до братів наших менших. Дуже хочу її пристроїти в хороші руки, але вона трошки має ваду в задню лапку. Вона б ходити, я вже лікування беру на себе, я її вже зараз лікую. Але хочеться пристроїти в хороші руки і не викидати її на вулицю. Ми іщемо, звісно, людей, хто би мог її взяти. Тобто собака стерилізована, їй год примерно. А цій маленькій їй 5 місяців. Ну, ми її теж готові стерилізувати за свої гроші. Ми готові допомагати питанням, деньгами, тільки щоб їй знайти новий дім. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Більш детально про те, як вирішується проблема із чотирилапими безхатьками, ми поговоримо із гостем нашої студії, головою Хмельницької міської громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Оленою Голубничою. Вітаю вас у нашій студії. Тож, отруєння безпритульних собак – це вже не разове явище у Хмельницькому. Чи вдається волонтерам запобігти таким випадкам? Ну, на жаль, в Хмельницькому вже не перший рік продовжується отруєння безпритульних собак. В Хмельницькому, так само, як і в Україні, у всіх містах, так само, як і в країнах колишнього Радянського Союзу, це і в Росії, і в Білорусі. Тобто це проблема не лише навіть нашої країни. Ну, якщо казати сьогодні на рівні нашого міста, то за останні 6 років дуже масово почалися отруєння тварин. Що вже вдалося вияснити, якщо на початку у нас були якісь теорії, що, можливо, це жеки таким чином винищують тварин, можливо, це там двірники розкидають отруту. Ну, це було основано не просто так взяти сфантазовано, а були і правда люди, які свідчили, які розповідали. Можливі такі вище були, але вони були одноразові, не дуже часто повторювані. На жаль, організація Докхантерів – це якби такі самі волонтери, як і ми, можна так їх назвати, тільки якщо ми волонтери, ми рятуємо тварин, і так само у нас на меті стоїть зменшення чисельності безпритульних тварин, однак гуманними шляхами, тобто прилаштуванням у родини, побудовою притулків, забирання тварин з вулиці, тобто так само наша організація і взагалі волонтери притримуються такої самої цілі – забрати тварин з вулиці, щоб вони не створювали проблем, щоб не ображали вони людей і так само, щоб не ображали люди їх, тому що це так само дуже розповсюджене явище, на жаль. А докхантери, вони так само зменшують чисельність безпритульних тварин, однак вже своїми методами отруєння. Ну, труять вони тварин вже, скажімо так, по признакам, коли до мене звертається поліція чи звертаються до мене громадяни міста з повідомленням, що отруєна та чи інша тварина. Вже по ознакам отруєння я одразу розумію, яким препаратом воно було здійснене, тому що у нас є, може бути отруєння як побутовими якимись препаратами, так і крисячими отрутами. Однак найбільше розповсюджене – це саме отруєння протитуберкульозним препаратом. Ну, у нас є вже певні відомості. На жаль, цей протитуберкульозний препарат, він повинен продаватися лише за рецептом. Однак ми особисто, наші волонтери, приходили в аптеки. У нас є зібрані квитанції, чеки з цих аптек. Ми розказували якусь жалісну історію, що ми забули вдома квитанцію. Ну, можемо будь-що розказати. І, на жаль, нам фармацевти продавали. На перший раз ми дали поки що попередження власникам аптек і завідувачим, тому що вони порушують закон своїми діями. Вони не повинні продавати без рецепту такий препарат. Він дуже дешевий, він коштує буквально пару гривень, але коштує багато життів безпритульних тварин. Тому, якби, користуючись нагодою, хотіла б ще раз звернутися до власників аптек. Ми писали в письмовому вигляді, ми писали в управління аптек міста Хмельницького. Ще раз звертаємося, будь ласка, не порушуйте закон, тому що цих там 8 чи 10 гривень не врятують, в принципі, нікому ситуацію фінансову, а можуть за собою принести багато біди. Так ось, приклади докхантерських отруєнь, вони почалися приблизно, от як наша організація почала працювати, це десь 2010 року, і продовжується по цей день. Якоїсь логіки в цих отруєннях, принципу, по якому часу це діє, чи по якимось дням, на жаль, такого немає. У нас є деякі орієнтировки, скажімо так, на людей, які цим займалися. Слава Богу, у нас в місті дуже багато небайдужих людей. Це як і фармацевти, які продавали або не продавали протитуберкульозний препарат, однак запам'ятали добре людину, яка приходила. Це і небайдужі люди-хмельничани, які приходили, бачили, хтось підозрілий, годував тварин. Ось, тому у нас є певні здогадки, є навіть певна інформація, і ми її зараз будемо відпрацьовувати вже спільно з правоохоронними органами. А чи можна врятувати собаку, яку отруїли докхантери? Так, звичайно, можна врятувати собаку, і чим скоріше буде надана перша допомога тварині, тим більше шансів на її виживання. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Дуже часто люди лякаються, тому що в собаки йде піна з рота, і багато хто не дуже читає інтернет, не дуже дивиться новини, думає, що собака скажена. Це абсолютно не так. Собака може бути з порушеною координацією, вона бігає кругами, вона може падати в конвульсіях, і в неї при отруєнні саме цими протитуберкульозними препаратами завжди є піна з рота. Тобто людям не потрібно боятися, якщо вони не пам'ятають, не знають, до якої організації звертатися, то вони можуть дзвонити на номер телефону поліції 102. Так як поліція одразу з нами зв'язується, ми спільно з представниками поліції виїжджаємо на місце, надаємо тварині першу допомогу. Наскільки швидко це буде зроблено, тим більше шансів цієї тварини вижити.
Яким препаратом надавати першу допомогу? Ну, там є цілий ряд препаратів. Там і протиотрута колиться. Протиотрута – це від протитуберкульозного препарату. Це вітамін В6 або передексенохідрохлорид, його друга назва. Він колиться у великій кількості. У задню лапку тварині, у м'язову тканину, колиться десь у розрахунку не менше 10 кубіків. Також, ну, це перша допомога, яку обов'язково треба надати чим скоріше. А далі вже, якщо зв'яжуться з нашими представниками, ми вже далі надаємо, ну, другочергову допомогу. Це і сечогінне колиця, і для підтримки серця колиться препарати. І потім, звичайно, тварину ми забираємо, веземо до ветлікарні, робиться капельниця тварині, і далі ми вже її наглядаємо у притулку, повторюємо деякий курс лікування. У нас дуже багато випадків, коли саме ми могли врятувати тварин, і вона без всяких збоїв подальших по здоров'ю зараз живе, нормальна, адекватна тварина. А чи на законодавчому рівні караються ті, хто жорстоко поводиться з тваринами? І чи є такі випадки? Ну, взагалі, у нас жорстоке поводження з тваринами передбачено як адміністративним кодексом України, так і кримінальним кодексом України. На жаль, дуже часто використовують саме адміністративний кодекс. Він не передбачає там великої якоїсь відповідальності людини за свої вчинки. Тобто жорстоке поводження з тваринами дуже чітко визначено в кримінальному кодексі, це стаття 299. Там чітко вказано, що знущання над хребетними карається такою-то відповідальністю. Тобто там йде, якщо навіть нацькування однієї тварини на інше, що, на жаль, дуже часто буває в місті, власники великих бойцовських пород, вони дуже часто травлять своїх тварин як на котиків, так і на собак. І це, на жаль, в кожному, напевно, що районі міста можна спостерігати, особливо вечорами. То це також передбачена стаття кримінальним кодексом. Там йде або штраф від 50 неоподаткованих мінімумів, або навіть ув'язнення строком на 6 місяців. А якщо ці самі дії були вчинені в присутності малолітнього, що, на жаль, ми також спостерігаємо, це як отруєння в присутності дітей, це точно так само нацькування тварин на других тварин в присутності малолітніх, яким ще не виповнилось 18 років, там взагалі строк позбавлення волі до 2 років. Тобто, якби цю статтю грамотно зараз приміняти, то я вважаю, що лише відповідальністю можна людей навчити для того, щоб не вчинити протизаконних дій по відношенню до тварин. А чи співпрацює ваша громадська організація захисту тварин з владними структурами і поліцією? Наскільки плідна ця співпраця? Ну, користуючись нагодою, хочу сказати величезну подяку для нашої нової поліції, тому що от з тих пір, як була поліція створена, у місті Хмельницькому з тих пір, як вони почали працювати, у нас врятовані вже сотні тварин. Тобто це вже навіть не десятками рахується, а саме сотнями. Дуже грамотну допомогу надають. Так ми з ними співпрацюємо, і не лише ми. У нас є партнерська організація наша, німці, які нам допомагають. Це організація захисту тварин «Хундехільфе Україна», які приїжджають в Хмельницький, забирають наших тварин, прилаштовують у європейські сім'ї, допомагають притулку. Так от, ця німецька організація організувала зустріч цієї весною в управлінні поліції і надали допомогу, якби, згідно договору про таку співпрацю, ну, поки що усного договору. Це клітки для вилову собак. Вони, їх я не пам'ятаю точно, скільки є, але в бригадах по мікрорайонам міста Хмельницького обов'язково в одній машині знаходиться клітка для транспортування цієї тваринки. Тому що наші поліцейські, вони навіть собаку отруєну, велику чи брудну, вони брали у салон автомобіля і таким чином везли до ветлікарні, щоб надати першу допомогу. Тепер є кліточки, і от наші партнери привезуть ще клітки, ще привезуть якісь засоби для вилову тварин, можливо, намордники, щоб поліцейські не боялися, скажімо, ту тварину брати. Тобто вони обіцяли забезпечити всім необхідним нашу поліцію, для того, щоб ми вже могли спільно з ними рятувати тварин. Але дуже великий внесок поліції, тому що це не лише рятувати людей, це взагалі слідкувати за порядком у місті. Тобто, якщо тварина потребує допомоги, пройти повз неї і не надати допомогу, звичайно, це обов'язок, напевно, що кожної людини. А от поліція саме на цьому прикладі показує так, як повинен, в принципі, кожен для себе, напевно, рятувати того, хто залежить від нас повністю. І от поліція везе тварину до ветлікарні або до районної ветлікарні на Шаровечко, або до міської ветлікарні у мікрорайон Раково. А туди вже під'їжджає наш представник, і вже далі, вже наша організація на себе переймає обов'язки за врятовану тварину. А чи планується у місті відкриття великого притулку для безхатченків собак, де б вони всі могли бути в одному місці?
Ну, ви знаєте, по великому рахунку, якщо взяти, і ті, хто проти собак, і ті, хто за собак, мають одну мету. Ми не хочемо, щоб на вулицях міста ходили собаки, і люди, які проти собак, так само не хочуть. Але, звичайно, ми ніколи не зможемо повернутися до методу відстрілу, тому що вже скільки разів було це доведено, цей метод не є ефективним. У 84-му році в Москві перед Олімпіадою відстріляли всіх собак масово. І через декілька років ця кількість перевищила в два рази ту, яка була. Тобто вже доведено і країнами Європи, і в Америці, що все-таки це не є результат. Не буде результату від відстрілу тварин. Природа вона бере своє, і десь буде збільшуватися чисельність тварин, тварини будуть приходити з області, і це ніколи, скажімо так, не цей кругобіг не зупиниться. Однак нам потрібно стерилізацію запускати масовими темпами, тобто не лише там 20-30 собак на місяць. Зараз стерилізуємо 40 собак на місяць за рахунок бюджету міста. Якщо ми трошки збільшимо кількість стерилізації, то, звичайно, і собак стане менше. Тому що всі говорять, що собак стало більше в Хмельницькому. А от я веду облік по деяким районам, в яких живуть наші волонтери, і ми бачимо, що в нас їх стало менше в два рази. Розумієте? Тобто, да, звичайно, якісь собаки приходять з району, дачі покидають люди. Але це треба так само проводити якусь суспільну роботу з людьми, пояснювати, що так не можна, що тварину потрібно стерилізувати, якщо, щоб вона не плодила цуценят, не викидати їх на смітник. Тобто тут людський фактор відіграє дуже велику роль. А з мерією ми зараз розробляємо договір. От наша організація вже розробила меморандум про співпрацю. Наразі ми можемо отримувати наш притулок Дубовський, тобто ми можемо отримувати за рахунок нашої організації приблизно 100-150 тварин. Мерія зараз дасть нам пропозицію, скільки тварин вони можуть утримувати. Це на той період, поки буде побудовано великий притулок у Хмельницькому. Зараз там вирішується питання, де ця земля буде виділена, скільки там буде гектарів, які там будуть комунікації. Тобто це протягнеться певний час. І для того, щоб не витрачалися великі кошти з бюджету зараз ще й на утримання існуючого притулку, ми запропонували на цей період допомогу нашої організації. Для того, щоб бюджетні кошти не йшли зараз на утримання тварин, ми можемо утримувати, ми і утримуємо вже цілий рік тварин. Тобто, от зараз ми намагаємося якийсь договір про співпрацю з мерією скласти. Сподіваємося, що підуть на зустріч, тому що хотілося б, щоб нас так само чули. От. Сподіваємося, що наша влада все-таки буде відкрита для людей, і в тому числі до нашої організації, так як ми намагаємося, в принципі, багато зробити в місті, не просто там одну-дві тваринки рятуємо. Тобто щодень ми рятуємо приблизно 3-4 собаки. Це може бути два виклика від поліції і два виклика від людей. Ну, десь 3-4 тварини щодня. Я думаю, що це, в принципі, не потягнув би зараз ні спецкомотранс, ні будь-яка державна структура, так як це великі гроші тягне за собою. Я дякую вам за розмову. Ви дивитесь «Панораму тиждень», і ми продовжуємо наш випуск. У Хмельницькому на хабарі затримали адвоката. Він вимагав 10 тисяч доларів у місцевої жительки, аби зам'яти справу. Ці кошти, мовляв, потрібні були, аби підкупити прокурора та суддю. Та працівники Служби безпеки України в області разом із прокуратурою затримали адвоката на гарячому. Кошти, а це 250 000 гривень, вилучили. Зараз адвокат перебуває у слідчому ізоляторі. Найближчим часом йому мають повідомити про підозру у вчиненні корупційного злочину та обрати запобіжний захід. Далі коротко про головні події інформаційного тижня. Цього тижня Україна відзначила 25 років незалежності та День державного прапору. На головній площі області жовто-блакитний стяг замайорів під національний гімн. Його вперше виконали акапельно 25 хорів ветеранів війни та праці. А право підняти прапор цьогоріч надали доньці загиблого героя, прикордонника Павла Дияка. Звичайно, це гордість і жаль, біль водночас, адже війна забрала найріднішу людину. Але я вважаю, що це правильний вчинок його, адже... За 25 років незалежності державним прапором пишається вся Україна. Повага до державних символів зросла після Революції Гідності та початку антитерористичної операції, тоді, коли до яскравих жовто-блакитних кольорів додалась багряна кров. Тож тепер до самосвідомості українців додалось ще й бажання єдності.
І вже наступного дня Хмельниччина разом з усією Україною відзначила 25-ту річницю незалежності. Головні урочистості краю розпочались на Майдані обласного центру із вручення подолянам державних нагород. Серед нагороджених – захисники батьківщини, військові і добровольці, які зі зброєю в руках відстоюють незалежність України. Заслужені винагороди за багаторічну і плідну працю, високий професіоналізм та значний внесок у розвиток краю отримали також керівники сільськогосподарських і промислових підприємств, приватні підприємці і медики, освітяни і фахівці культурної сфери, волонтери. Далі урочистості продовжилися святковою ходою. Музиканти, спортсмени, учні професійних училищ та вишів області пройшли Майданом Незалежності. Активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку взялись руйнувати стереотипи про обласний центр. Протягом 4 днів в Хмельницькому відбуватиметься проект «Твоя країна». Його мета – допомогти молоді подорожувати батьківщиною, побачити життя і традиції в різних регіонах та завести нові знайомства, витрачаючи при цьому мінімум коштів. Географія учасників проекту різна – Черкаси, Київ, Харків, Франківськ. Я з Черкас. Для мене було цікаво врешті-решт приїхати і пізнати місце саме з якоїсь історичної частини або якісь цікаві місця. Побачити це все, відчути на собі, як взагалі тут. Тому обрали Хмельницький. Я приїхала з міста Івано-Франківськ дізнатися, що це таке за місто Хмельницький. Обіцяли, що буде дуже круто, що буде дуже весело. І я приїхала провести класно останні дні літа. Дуже дружня атмосфера, це по-перше. По-друге, це люди працюють командно. Багато людей не довіряють один одному, а ось майже почти незнайомі люди, сам дивиться. Вони приїхали з різних міст і так далі. Ось об'єдняються в перший же день. Ідея проекту «Твоя країна» цікава та проста – дати змогу кожному дізнатись більше про Україну. Аби стати учасником візиту до одного із міст, достатньо лише знайти групу в соцмережі, заповнити заявку на участь та чекати, що оберуть саме тебе. Формат проекту «Твоя країна» – це 3-4-денні візити із дуже насиченою програмою. До слова, такі подорожі усім по кишені, бо учасники витрачають кошти лише на дорогу. Обов'язкова умова проекту – усі учасники живуть у місцевих жителів. Такою була інформаційна картина тижня, що минає. Залишайтесь на телеканалі «Поділля Центр» і на все добре!